Добрий день, дорогі телеглядачі! З вами програма «Русинська родина» і я її ведуча Оксана Розма. Героїня нинішнього сюжету – молода талантлива художниця Олеся Петріченко. Її роботи поражають яркістю красок і сходством із натуру. Все йде з дитинства. Малювати люблять всі дітки, але не всіх це дуже захоплює, не всі йдуть з тим далі по життю. Я навчалася в звичайній школі, але там було посилений художній нахил, і школа закінчилась, захоплення залишилося. І далі з віком я все більше і більше в це поглиблювалася. І мабуть, в 9 класі я зрозуміла, що ніяка економічна освіта ніколи мені не замінить те, чого я дійсно хочу мати в мистецтві своє місце. А пам'ятаєш першу картину? Так, звичайно, я пам'ятаю першу картину. Це було в мене, я пам'ятаю свої емоції, в мене було дуже грандіозне бажання розписати стіну в кімнаті. І незважаючи на якусь недовіру батьків, я це зробила від низу до потолку. Я розписала стіну досить масивно, і вона зберігалася до сьогоднішнього часу. Я дивлюся і умиляюсь. Я не могла повірити, що це дійсно моє. Я не могла повірити, що я це зробила. Я отримала надзвичайно велике задоволення. Любиш експерименти? Експерименти, так, звичайно, я їх люблю і деколи доводиться їх робити, адже в навчальному закладі у нас завдання, в яких нам доводиться думати, видумовувати. Ми робимо декоративні деякі речі, дуже цікаві, на мою думку. І тому я вважаю, це для мене деякий експеримент. Я сама себе випробовую, я дивлюся на себе збоку, чи я зможу це, чи не зможу. 5 любимих художників. Топ-5? Можна 6. Це важко, це важке питання, бо кожна епоха має своїх геніїв, кожен стиль. Звичайно, я не можу не назвати нашу стару школу Закарпатську. Це Букшай, Ерделі та навіть ті художники, які нині творять, і багато з них викладають у нашому художньому навчальному закладі. Звичайно, що не можна не відмітити імпресіоністів. Я їх надзвичайно люблю, і мені доводилося бачити картини Моне в галереях, Дега. І не можна не відмітити епохи Відродження, це Да Вінчі, Мікеланджело і так далі. Дуже багато. А у своїй творчості сам більше на кого рівняєшся? У своїй творчості я, мабуть, не можу сказати, що я рівняюсь на когось конкретно, адже навіть якщо ти рівняєшся, все одно вийде по-своєму. Навіть коли ти малюєш копію, якось все одно не вийде повна копія художника. Дуже важко думати так, як творець ізначально думав, создавав. І я знаю, що я в постановці руки не буду схожа на них, але якщо я буду думати так, як вони, то це мечта, це приділ. Олеся дуже світла, відкрита людина. При першому знайомстві поражає фейерверком емоцій, а при дальнішому – общенні силу в духа. І ці риси проявляються у кожній в її роботі. Ми познайомилися, коли ми здавали іспит в інститут декілька років тому назад. Не знаю, перше спілкування, воно було суто про роботу, про її роботу, про мою роботу при вступі. Пізніше ми почали ходити по галереях, цікавитися. Разом дискусували про роботи інших митців. І Леся багато знає, і вона розумна людина. При знайомстві з Лесею, я, чесно кажучи, спочатку здивувався, мені здалося, що вона не з цього виміру, насправді, тому що очі, які іскрять завжди новими ідеями, новою енергією, і це відображається і на поведінці цієї людини. Якщо я добре пам'ятаю, то перший раз мене мій друг познайомив з цією людиною, і перше враження було спочатку, ні, я десь її бачу вже, я її вже знаю, хоча перший раз бачився з нею. І це могло бути, можливо, моїм внутрішнім відчуттям, що у нас співпадають гармонійно
фібра нашої душі, можливо. І коли я поспілкувався, дізнався про те, чим вона займається, що вона є дуже творчою людиною, що в неї дуже гарні та яскраві роботи, я зрозумів, що це моя людина. Це одним словом я так можу сказати. Олесю я знаю вже третій рік і можу сказати дійсно, що людина обдарована і має талант дійсно від Бога. І людина, з якою можна працювати і хочеться працювати. Як митець, однозначно, в неї є свій погляд на мистецтво, є якась своя техніка. І саме головне, що вона постійно розвивається і хоче працювати. І це однозначно гарно впливає на розвиток її творчості. Леся для мене це людина, яка дуже працьовита. Вона позитивно працює над тим, чим вона займається. Вона натхненна людина і дуже талановита. Не маючи теоретичних знань, вона навіть практично втілювала те, що декотрі люди, знаючи теорію, не вміють. Наприклад, на початку, знаю я Лесю, вона працювала здебільшого над портретами на комп'ютері за допомогою планшетки. І це їй дуже добре вдавалося, вона бачить об'єм, тінь, світло, колір. Декотрі люди, навіть маючи теорію, не можуть цього. Я займаюся графікою, малюю на планшеті, і я експериментую з деталізацією. Я почала досить давно вже, але я зараз настільки поглибила це все, що це для мене основний експеримент. І мені дуже цікаво, як це сприймають навколишні, як люди на це все дивляться. Я досить хвилююся, як це будуть сприймати інші. Хоча люди, які мають портрети такою технікою, вони безперечно задоволені, що не може мене не радувати. Працювати завжди треба в всіх напрямках, тому що якщо розвиватися в одному якомусь руслі, це автоматично забувається щось інше. Лесі, я вважаю, що вона, в неї є перспективи розвиватися у всіх жанрах, у всіх напрямках. Наприклад, мені подобається її портрети, як вона виконує, досить гарно в неї виходить ловити характер людини, передавати настрій і цей колорит, який вона бачить. Я думаю, що в цьому напрямку, якщо б вона працювала, то в неї би були хороші перспективи. А в інших напрямках, натюрморт, пейзаж, я вважаю, що вона може працювати, і однозначно, якщо багато буде роботи, то теж буде дуже хороші результати. Вона дуже майстерно виконує портрети, надзвичайно. Що найцікавіше, у нас попит не дуже великий, але вона навіть при цьому мізерному попиті вона працює з цим, тому що в нас люди як вважають, якщо це фотошоп, наприклад, нажав клавішу там Enter, наприклад, все, ти маєш новий портрет з фотографії зроблений. Ні, це зовсім не так. Вона штрихує, вона робить маски, вона надає об'єм. Фотографія зовсім не схожа на кінцевий результат. Це дуже важко. Я, напевно, би ніколи не брався за таку роботу. А вона, незважаючи на те, що бувають негативні відгуки від людей, які не розуміються в цьому, які вважають, що це дуже легко робити, вона все рівно працює над цим. Я вважаю, що це дуже добре, тому що вона бореться за те, в що вона вірить. Люба робота художника – не лише краска на холсті. То також емоції, чувства, взгляди творця на те, що він малює. Любимою для мене є та картина, в яку я дещо вклала. В мене помер дідик, і в мене був такий момент, що мені дуже хотілося відобразити його погляд. І саме в його портрет я вклала багато своїх емоцій, і на даний момент, з-поміж усіх, вона найбільш мені, для мене цінна, вона найбільш глибока. Що вдохновляє тебе, коли ти малюєш? Мене вдохновляє, це таке питання, питання внезапності. Це може бути будь-що. Це може бути музика, може бути спілкування з приємними мені людьми. Це може бути якась виставка, що я дуже часто. Це будь-що.
головне бажання. Були такі моменти, коли я вже готувалася до сну, і тут щось щелкнуло, є необхідність. Коли я відчуваю, що от саме зараз є необхідність дещо створити, є ідея. А тобі треба тишину, коли ти малюєш? Не завжди. Це залежить від обставин. Якщо малюю в інституті, в аудиторії, тоді обставини такі, що там гучно, гомінко, весело, ми обговорюємо. А є такі ситуації, коли чи це замовлення, чи це для себе самої я працюю, тоді я, звичайно, малюю, що в тишині. Мабуть, щось так за все. І бувають, але все-таки це настрій. Який настрій завтра буде, я не можу це вгадати. Який для тебе ідеальний день? Ідеальний? Для когось, можливо, ідеальний день – це спокій. Це відволіктися від метушні. Для мене ідеальним був би день, якби я змогла багато чого встигнути і не відчувати дуже великої втоми. Якби в 24 години я змогла вкласти і якийсь продуктивний результат, і спілкування з близькими. Тобто це для мене важливо. Було би ідеально. А як ти думаєш, художник видить світ не так, як другі? Це дуже цікаве питання. Зовсім не так давно в мене була дискусія на рахунок цього питання. Ну, звичайно, ми бачимо світ всі однаково. Всі ми, як фізична властивість, ми бачимо, так? Але художник надає картині настрою. Художник дещо ігнорує, дещо гіперболізує. Художник надає і вкладає якусь емоцію в картину. А основне, чого він добивається від глядача? Щоб зробити хороший якийсь твір, потрібно бачити все в цілому. Потрібно робити величезний відбір, що показати, що приховати, що вивести на передній план, десь щось писати. На що звернути увагу, прорисовка якихось конкретних деталей. Ну, тут всі люди спочатку плутаються, і до цього треба багато років, щоб звикнути. Так само це можна говорити і про колорит, про колір. Інколи у нас закарпатських художників присутня така тенденція, що багато кольорів видавати на своїх полотнах, на своїх роботах. Інколи ця така різнокольоровість, вона пагубно впливає на роботу, тому що виходить така радуга. Та? І треба це намагатися десь зосередити, десь зібрати докупи, упорядкувати. В будь-якому випадку художник завжди звертає увагу на такі речі, як композиція, колір. Більшість людей, наприклад, не звертають увагу на композицію. Якщо йдеш по вулиці, обична людина, якщо йде по вулиці, вона не дивиться на перспективу, наприклад. А художник на це дивиться, тому що це дуже важливо під час малювання пейзажу, наприклад, про повітряну перспективу, погодні умови. Тобто людина дощ сприймає, звичайна людина, як дощ. А художник це сприймає як сірість кольору і тому трошки, можливо, сірість настрою. Аби бути художником, треба мати не лише фантазію, а й багатий внутрішній світ. Світ Лесі наповнений безконечним позитивом, який заражає окружаючих її людей. Леся – це яскравий феєрверк на даний момент, я би міг так сказати. Можливо, інколи він настільки яскравий, що дарує барви життя нашому такому сірому життю інколи. І коли я бачу її роботи, в мене завжди посмішка на обличчі з'являється. Мені здається, що це зробила Леся, тому що відразу така іскринка якась вилітає, яка залітає в мене, і вона мені піднімає настрій. Це стосується навіть серйозних сюжетів, які вона бере до роботи. І навіть коли вона малює козака, то вона йому намалює яскравий вуз або яскравий одяг, який, можливо, інший в класичному стилі, можливо, він би так не фігурував, так би не зустрічався. Але вона це робить, вона додає завжди такої експресії, можливо, своїм роботам.
вона трошки така повітряна людина, вона постійно десь рухається, бігає. Можливо, їй не вистачає трошки стриманості, осмисленості інколи, для того, щоб просто сісти, обдумати свої роботи, подивитися на мінуси, можливо. Хоча я в її роботах дуже мало бачу мінусів. Ну, правда, ми працюємо в зовсім різних стилях, тому ну, я не маю права судити. Але я думаю, що їй трошки не вистачає стриманості. Вона дуже от така от рухлива, повітряна людина. Так, вона постійно десь спішить, кудись іде, щось робить. От, можливо, їй не вистачає трошки такого спокою. Вона надзвичайно цікава і унікальна людина, тому що комунікабельність у звичному розумінні означає, що я з вами спілкуюся, ми розуміємося і немає ніяких проблем у розумінні один одного спілкування. З Лесею так не вийде, тому що вона досить пряма у спілкуванні і може в м'якій формі, але дуже чітко відзначити якийсь негатив, можливо, і допомогти підправити його. А це в людях дуже рідко зустрічається, і воно властиво тільки, можливо, відкритим людям, які мають всередині стержень. Хоча з зовнішнього вигляду вона дуже тендітна особа, але всередині, мені здається, в неї є титановий стержень. Олеся може за пару задати стільки запитань, скільки не задають студенти за час всього навчання. І це я вважаю, що це величезний плюс. Це лише показує, що людина дійсно хоче навчатися. І в кінцевому результаті це дійсно корисно впливає і на неї, як на студента, і на мене, як на викладача, тому що інколи треба задумовуватись дійсно над цими питаннями, які вона задає. Найвизначніша риса її характеру – це проникливість. Мені здається, що навіть коли вона торкається випадково, то навіть тоді я відчуваю, наскільки вона проникла. Олеся не планувала присвячувати свою життя іскусству, но тяга до прекрасного взяла своє. Малюючи, вона чувствує себе на своєму місці і ніч не хоче міняти. Я вже мала деякий такий досвід, у мене вже є економічна освіта. Я знаю, що таке працювати в бухгалтерії. І все одно я не змогла справитися з своїм бажанням бути долученою до образотворчого мистецтва. І на даний момент без нього я не збираюся жити. Воно в мене в планах на майбутнє є, звичайно. В неї оточення творче, тобто друзі, знайомі, в неї є родичі, художники. Її основна цікавість до всього, це є творча цікавість. Якщо вона йде по вулиці, вона дивиться на цю вулицю як художник. Вона не дивиться як на людей, наприклад, вона дивиться на саму композицію. Так? І десь вона собі відкладає, потім, коли вона малює, творить, вона це все застосовує. Леся – це мистецтво. Крапка. Які риси характеру допомагають у творчості? В першу чергу це терпіння. Це усидчивість, це змога і це, звичайно, любов до того, чим ти займаєшся. Якщо я не люблю, в мене не вийде. Я повинна закохатися, я повинна полюбити ту натуру, я повинна в неї вдивитися, я повинна побачити оцей блиск в очах. Без любові, мабуть, не вийде. Я буду розтражатися, в мене буде все падати з рук, і я буду чекати того моменту, коли я дійсно відчую, що хочеться, має хотітися. А чим любиш малювати? На даний момент є дуже великий вибір матеріалів. Чи то пастель, чи то олівці, навіть сангіна, масло або акрил. Дуже великий вибір. Кожен матеріал дає щось своє. Любимого, мабуть, таки немає, кожного потроху, але останнім часом я все більше і більше малюю лишень олією. І для мене вважаю, що це за олією майбутнє для мене. Коли закінчуєш картину, чувствуєш удовольствие, то що ти її зробила, чи може шкода розставатися? Удовольствие чувствую не завжди.
якщо це аудиторні речі, які необхідно виставити на перегляд в інституті, то зазвичай все робиться в поспіху великому. І я виставляю дуже часто дещо незавершене, те, що, чим я незадоволена, я сумніваюся завжди. Але якщо це робота для когось, якщо в мене для неї достатньо часу, то буває таке, що я задоволена. Хоча мені здається, що сумніви, які художник має на рахунок своїх робот, це завжди несе за собою бажання навчитися чомусь новому, бажання удосконалитися. І мені здається, якщо я сумніваюся в правильності, чи кольори, чи побудова, значить, я ще задумовуюсь над тим, що мені не стає. Я відчуваю, що мені не стає інформації. А була критика твоєї творчості? Критика була. Критика є, маю надію, що вона буде. Кажуть, що близькі люди, які люблять, вони не будуть критикувати, але ні, в мене зовсім інакше. Мої близькі люди дуже влучно критикують, я завжди задумовуюсь над їхніми словами, вони дуже обґрунтовують своє бачення. В інституті наші шановні викладачі, звичайно, так само критикують, і до їхніх слів я завжди прислуховуюсь. Мені здається, я вмію слухати, і я запам'ятовую те, чого мені не стає. Кожній людині чогось не хватить у житті. Робота художника дає можливість увидіти істинні цінності і оцінити їхню значимість. Найважливіше для художника – це час. Тому що час художнику знайти дуже важко, дуже складно. Але, ну, попри це все, це процес, звичайно, навчання. Тому що художник вчиться все життя. І коли він багато працює, коли в нього є час, тоді він може, ну, все зробити, все намалювати. Якщо вона буде рухатися в цьому напрямку, як вона рухається зараз, плюс трохи часу, її будуть знати більше людей, її будуть поважати більше людей. Їй трошки не вистачає часу. Вона ще молода художниця, і, звичайно ж, її не сприймають як велику визначну творчу людину на Закарпатті або тим паче в Україні. Вона ще молода художниця, і у неї все є, окрім того, що їй треба ще трошки часу попрацювати, щоб мати те, що вона хоче. Прогрес такий, як має бути, скажімо так, у людини, яка хоче вчитися. Є люди, які можуть і рік, і два роки вчитися, і бути на одному місці. Леся – людина, яка працює, і її творчість розвивається у відповідності з тими здобутками, які вона хоче здобути, які вона отримує. І процес нормальний, я вважаю, адекватний по розвитку проходить. Істинний талант, без сумніву, заслуговує на визнання. Як складеться життя юної художниці, зависить від неї самої, так що лишиться лише пожелати їй успіхів. Зі старанністю успіх має бути в неї. Я багато знаю талановитих людей, які нічого не роблять, які присвячують себе якимось іншим, більш важливим справам, на їхню думку, і десь їхня творчість в процесі втрачається. Тому що людина починає займатися не своєю справою, хтось на іншій роботі працює не по спеціальності. Я знаю людей, які все життя дійсно мали талант, пропрацювали на іншій роботі, і потім душа їх болить, бо каже, що все життя зробив не те, чим він хотів займатися. І якщо от Леся буде цю свою старанність спрямовувати дійсно на здобуття, своєї, якби, творчості, то я думаю, що в неї буде велике майбутнє. Головне в цьому житті – це працювати і приділяти час. Якщо буде людина працювати в тій сфері, яка їй подобається, якщо вона буде туди вкладати душу, то в неї все має вийти. Це не лише мистецтво стосується, це стосується будь-якої роботи, будь-якої справи, якою людина хоче займатися. Я думаю, так як вона працьовита і талановита людина, в неї дуже великі перспективи, тому що якщо людина щось робить, то вона отримує результат в будь-якому випадку. І я думаю, що Леся так само, працюючи над своєю майстерністю, отримає результат.
Я знаю, що я на початку шляху, я зробила дуже мало, але я дуже хочу стати професіоналом своєї справи. Це основне, мабуть. Це є основною мрією, а це є тим, над чим я часто задумовуюсь. Самі ближчі плани на будущее? Їздити, дивитися, спілкуватися, набиратися опиту, практикуватися і, звичайно, що вчитися. Дуже багато вчитися необхідно. Оце плани, вони досить активні. Я її майбутнє бачу виключно світлим, успішним. Воно не буде простим, тому що таким людям не є легко. А вона відрізняється. Відрізнятися завжди важко. І якщо вона буде тримати свою лінію поведінки, якщо вона буде боротися за свої принципи, то хоча їй буде нелегко, але в якомусь, можливо, на етапі зрілого життя вона зможе сказати: «Я це зробила». Я думаю, так і буде. Дорогі телеглядачі, це була програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман, прощаюся з вами до слідуючого тижня.